На даний час триває досудове розслідування, призначено комплекс криміналістичних експертиз, зокрема лінгвістичних. За результатами вказаних дій, слідчих дій, за результатами досудового розслідування, при отриманні підтверджуючої інформації, буде оголошено відповідним особам про підозру та кримінальне провадження буде скеровано звинувальним актом до суду. По вчорашньому факту, 12 березня цього року з одним з громадян України були проведені слідчі дії в приміщенні управління СБУ у Волинській області, після чого він був відпущений додому. Про підозру не оголошено на даний час, тому що на даний момент достатніх доказів для цього немає, відповідно до закону. Тобто, а вони можуть вільно виїжджати за межі області, за межі країни, правильно? Думаю, так.